Вітаю всіх. Очевидно, всі чекаєте від мене повідомлення щодо навчальних закладів, але хочу почати з того, що показники захворюваності в місті Івано-Франківську значно покращилися. Ви бачили вчорашнє відео Центральної міської клінічної лікарні. Ми бачимо, що кількість пацієнтів зменшилась на 80 осіб у наших міських закладах, тому тенденція дуже хороша. Щодо дитячих садочків і шкіл, я пам'ятаю бажання мешканців Івано-Франківська, бажання ось батьків про те, щоб повноцінно запрацювали і дитячі садочки, і школи. Ми прийняли таке рішення. Рішення заключається в тому, що з понеділка ми починаємо запуск наших дитячих садочків і поетапне, поступово з понеділка виходимо з карантину в дитячих садочках. Щодо шкіл, мені би дуже хотілося, щоб ми відкрили, але бачите, яка ситуація, нам продовжили червону зону, тому з понеділка ми все-таки переходимо на дистанційне навчання в школах, тому починаємо відкривати дитячі садочки, а цей тиждень будемо навчатися дистанційно. Тому ще раз звертаюся до всіх з великою подякою, за те, що ви підтримуєте дії міської влади. Хочу, щоб ви з розумінням поставилися до прийнятих рішень. Дякую вам, на все добре.